Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про те, як шавацький цех із Лисичанська переїхав до Дніпра та виробляє наразі плитоноски. Сьогодні в наших гостях Дмитро Косілкін, власник цеху, та власниця цеху, власне, його дружина Марія Косілкіна. Вітаю вас. Ну, дуже насправді багато питань. Дмитро, почнемо з вас. Коли переїхали? Коли зрозуміло, що треба їхати? Виїжджати. Ну, дивіться, ситуація яка. Ми переїхали не одразу, тому що з перших днів, ну, майже з перших днів ми почали волонтерити і були волонтерами у місті Лисичанськ та місті Привілля. Скажу так, що рішення виїхати то дуже складне, тому що в душі, ну, виникає таке відчуття, нібито ти зрадив батьківщину, да, що ти, ну, нібито потрібен тут, але, по-перше, життя двох дітей, воно, ну, набагато цінніше, ніж, ну, ніж допомога. Да? Я на той час спілкувався з нашим очільником військової адміністрації. От. І він каже: Дім, ну, потрібно розвивати бізнес, потрібно далі якось жити, потрібно працювати і робити. От. І десь на 30-й або 32-й день ми поїхали з міста, ну, Лисичанськ до міста Дніпра. У нас тут є друзі, вони запропонували житло, запропонували подальшому приміщення для цеху, і ми лишилися таким чином. Чи безпечно було тоді їхати? Сама дорога? Ну, ще траса Бахмут-Лисичанськ була безпечна, більш-менш, да, але були вже десь побиті машини, там, ну, ми відчули небезпеку, коли там виїхали вже ближче до Краматорська, ну, тоді ми вже, ну, якось видихнули, да, тому що вже не було чутно вибухів, і, ну, вже ми розуміли, що відстань від Лисичанська до там, де ми знаходимося, ну, вона безпечна, да, для РСЗО, і тому, ну, вже почалося безпечно. Скажіть, будь ласка, детальніше, от швайський цех, що саме вироблялося, от, про бізнес вас той, який був там? До початку війни ми виробляли дитячий одяг і почали виробляти вже дорослий. Ми, ну, скажімо так, робили водонепроникний одяг, який дозволяє дітям забувати про непогоду. Да? Так, якщо він там бажає валятися в калюжі, то він пригає по калюжі, при цьому немає ризику, що він захворіє, що він промокне. От. І наша позиція була така, що, ну, має бути якісний, але доступний одяг для українського споживача. Тому що ми розуміли, що є європейські бренди, є, наприклад, там Рейма, є інші. І вони не по кишені, може бути не по кишені споживачу, але має бути якось якісне і українське, тому що ми розуміли, що бренд українського треба піднімати і треба відновлювати довіру до українського виробника, а не тільки ну, до імпортного, скажімо так. Коли почалася війна і коли зрозуміла, що треба тимчасово перепрофілюватися, власне, в Дніпрі чи ж ще в Лисичанську? Ми зрозуміли вже в Дніпрі, тому що, скажімо так, деякі бізнес-процеси, які в нас були, вони були поламані. От, в нас відбувався крій лазерним плотером, кишені шилися автоматом, і виробляти дитячий одяг так, як ми виробляли раніше, ну, вже складно. І будувати, ну, знов нові лікала там для військової форми, це також дуже важко, тому що закрійника вже не було, не було конструктора, ну, не було багато людей, які в нас були в команді, і ми вирішили робити ту амуніцію, яка можливо виробляти без додаткових розмірів. Так, наприклад, там підсумники, аптечки, РПС та плітоноски. Воно все немає, плюс-мінус немає розмірів якихось, і його можна поставити швидко на потік і виробляти ну, потоком. Тож плитоноски, як багато за весь цей час вдалося вже їх зробити? Як, чи вже налагодили весь процес виробництва? Дивіться, процес виробництва налагодили, але ми зараз зрозуміли, що не плітоноска там наше
ну, така першочергова діяльність. Ми їх виробляємо не дуже багато, тому що, по-перше, якість висока, і від якості пляше, і ціна. Да? Тому що в нас багато замовлень роблять хлопці самостійно, і ті, хто розуміються на якості, і вона має сидіти добре. От, коли її одягають, вона каже, все, добре сидить, я її буду купляти. От, ми зараз більше працюємо в тому напрямку, як водонепроникний одяг, це пончо. Ми почали виробляти пончо, ну, плащ-палатка, скажімо так. І вона, скажімо, ми привезли на той час білу мембрану, і в нас була можливість друкувати піксельний колір, і ми почали робити водонепроникні пончі для наших бійців. І це якось, ну, ми у своїй стихії, да? Ми розуміємо, що то наше, і ми як до війни виробляли водонепроникний одяг для дітей, зараз ми виробляємо для наших хлопців з ЗСУ. Що хлопці кажуть, які відгуки маєте вже на практиці? Ну, відгуки, вони позитивні, тому що ми, окрім того, що інші виробники роблять стандартне пончо, ми пішли трохи далі, тому що, скажімо так, ощадливе виробництво, яке ми там впроваджували біля 2 років, ми розуміємо, що має бути комфортно в одязі. От, ми підкоригували під кожен зріст хлопців, і ми зробили таку модель з рукавами, яка дозволяє закривати не тільки передпліччя, закривати повністю долоні, і людина буде почувати себе комфортно. Вона буде намокати убокс, не буде намокати рука, і це, ну, немає відчуття дискомфорту, коли ти служиш. Дякую вам, пані Марія. Наскільки для вас був важкий морально переїзд для ваших дітей? Ну, на цей час вже було не важко переїжджати, тому що це було для нас вже вдруге. Перше ми виїжджали в 2014 році, також ми з Лисичанська, і у нас там були бойові дії. От тоді було важко зі сльозами, важко було прощатися з рідними, тому що батьки залишалися. Зараз ми, ну, виїхали всі, і наші батьки, і моя сестра, ну, всі тварин з собою позабирали, тому, ну, фактично, крім нашої домівки, нічого там не залишилося, і тому якось вже було легше. Ви кажете, що вже виїжджали в 14-му, тобто ви повернулися назад, коли там прибули? Так, ми повернулися назад, коли нашу територію відвоювали знову наші воїни, ми повернулися, ми вирішили відновлювати наше місто, вирішили зробити наше це підприємство, ми його зробили саме в 2014 році. Хотіли, щоб люди поверталися додому, хотіли, щоб були робочі місця. І тому у нас, ну, власне, виникла така ідея саме побудувати швейне виробництво. Тобто цього разу було більш просто, як я зрозуміла, бо всі були в безпеці, всі родичі всі виїхали, ви були всі разом родиною, і у вас було вміння і був бізнес, який можна було також взяти з собою. Так. Як ви тут облаштувалися? Чи подобається вам Дніпро? Як налагодили тут виробництво? Ну, нам трохи важкувато в Дніпрі, тому що ми звикли жити в маленькому містечку, де в шаговій доступності всі комунікації, магазин, там ринок, школа, садик, ну, все близько додому. Тут дуже багато часу займає дорога. Тобто, ну, вийшов з дому, поки там кудись з'їздив, приїхав вже вечір. Ну, це нам незвично, такі великі відстані. Ну, а так взагалі місто подобається, дуже багато парків, у нас є діти, 2 дітей, ми ходимо гуляти, були вже в планетарії, в кіно ходили, ну, то, ну, дуже багато є чого для дітей, чого в нашому місті не було. Тому і їм тут цікаво, і нам є куди вийти також. Чи відчуваєте себе тут у безпеці в порівнянні з Лисичанськом? В порівнянні з Лисичанськом, а вже ж, тому що там просто безприпинно були ці всі вибухи. Тут також є такі дні, коли ми йдемо у підвал, у нас є також тут бомбосховище. Повітряна тривога, ми всі збираємося, йдемо. Ну, ви не ігноруєте тривогу, ну, як коли як, коли як, ми дивимося інтернет, якщо пишуть, там летить у Дніпро, то ми тоді йдемо вже.
А якщо не секрет, в якому районі вам вдалося розміститися? Ми в Соборному районі, біля епіцентру. Ага, зрозуміло. Як, на вашу думку, саме виробництво налагодилося тут? Ну, поки що ми не займаємося основною своєю справою, тому що ми ще не знаємо, де наші клієнти. У нас було багато магазинів, в тому числі і в Дніпрі. Ну, от поки що Вазенка у нас. Ну, своєю основною діяльністю поки що не займаємося, так, ну, тому що Дмитро казав, вже у нас є деякі проблеми з лекалами, з Крієм. Ну, маємо таку надію, що до вересня ми налагодимо і своє виробництво. Тканини в нас є, в принципі, всі можливості є, і будемо працювати. Ну, я можу додам, дивіться, ну, ми виробляли дитячий першу чергу одяг, і це були мами з дітьми, так? Але ми всі розуміємо, що багато жінок з дітьми виїхали за кордон, да? І ми зараз дивимося, і ну, клієнти ж наші є в телефоні, записані, ми бачимо, що змінився номер, і тому ми ще розуміємо, як Марія казала, що дуже важко зараз зрозуміти, яка буде в нас аудиторія, тому що дійсно майже вся вона виїхала за кордон. І вона повернеться тільки тоді, коли буде більш-менш стабільна ситуація і буде спокій на Україні. При тим, як вирішили виробляти саме платоноски, можливо, з кимось спілкувалися, радилися, як це має бути от, правильно? Ну, ситуація яка? Ми, як волонтери, ми спілкувалися і з військовими, і вони нам давали поради, як це зробити краще, тому що шити може кожен, так? Тобто виробляти будь-який продукт, ми розуміємо, і китайці щось виробляють. Да? Будь-який кожен може. Так, да, так, але зробити правильно, це дуже важкий крок, тому що ту саму аптечку ми переробляли 4 рази, тому що прийшли військові і кажуть, ні, так не має бути, треба збільшувати розмір. Збільшили розмір, треба змінити доступ до блискавки, змінили доступ до блискавки. Треба, щоб вона була як столик, там, треба було міняти довжину резинки, і таким чином ми там щось доробили. Так само і з пончо, так само і з плітоносками, з будь-яким продуктом, і як і турнікети. Там, візьмемо той же шкат, вони розробили зараз турнікет там 7-ї генерації, так? Тому що постійно треба поліпшувати продукт з кожним кроком. Скажіть, будь ласка, як вдається поєднувати цю діяльність з волонтерством? Зараз вже волонтерської діяльності менше, тому що багато часу приділяєш виробництву. Ну, тут, як то я давно казав, що не може бути універсальної якоїсь машини. Да? Тобто, скажімо, кухонний комбайн, ми його використовуємо якось в одному напрямку, будь-як. Таке само, як і людина. Вона може або працювати, або волонтерити і суміщати, коли в тебе там повна зайнятість в виробництві, і ти розумієш, що треба виробництво піднімати з нуля, то дуже важко займатися і тим, і тим. Зараз допомагає, і Марія мені дуже сильно допомагає в тому, щоб відновити виробництво, тому що без цього ніяк. От, бізнес він сімейний, дитина там приходить, там тато може чимось допомогти. Ну, приходить щось там на виробництві, щось мале, але робить. Як багато людей в команді, до речі, от тут у Дніпрі зараз. Ну, зараз не багато у нас людей. Я, Діма, ще у нас є Богдан, наш працівник з нами виїхав з Лисичанська. І 4 зараз так швії. Швачки, так. І 4 швачки. Так. Ну, мені здається, що бізнес, український бізнес, який виїхав з Лисичанська і знайшов прихисток у Дніпрі, і ще перепрофілювався і виробляє військову амуніцію для військових, мені здається, це вже волонтерство, неабияке. Чи будуть питання? Так, скажіть, будь ласка, як ви формуєте ціну на свою роботу, що впливає на це? Ну, дивіться, в першу чергу ми рахуємо вартість матеріалу, вартість роботи, оренда і мінімальний профіт для того, щоб було можливість якось розвиватися. Да? Тому що купили там матеріалу, ну, наприклад, 5 метрів, да? Ми розуміємо, що ми збільшимо обсяг виробництва. Нам тканину ніхто не дає її безоплатно. Да? Тому ми розуміємо, що сьогодні треба взяти 5 метрів, завтра треба взяти 10 метрів. І ми робимо мінімальну націнку, тому що ми розуміємо, що ця амуніція йде для ЗСУ.
І ну, нам волонтери казали, що Дім, не роби великий прибуток, тому що ти все одно там робиш пожертвування ЗСУ. Зроби меншу вартість, зроби продукт більш доступним для ЗСУ, вони будуть в тебе і так його купляти, але ця націнка 10%, яку ти віддаєш там на армію, вона в будь-якому випадку буде посильна для підйому бійця. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, в чому, в яких конкретних моментах плітоноска перемагає звичайний бронежилет? Ну, дивіться, плітоноска, вона майже бронежилет, да? Тому що ми шиємо сам одяг, скажімо так, ми шиємо каркас, а там вже бійці самі розуміють, яку пліту туди треба поставити, бо є декілька видів там оборонний, да, там наступ є. І коли ми спілкуємося з військовими, вони кажуть, наприклад, нам для наступу потрібен такий бронежилет. Я кажу, хлопці, давайте так, ми робимо плітоноски, яку пліту вам там поставити, там 4-й, 6-й клас, або там 2-4 класу попереду, ви самі вирішуйте. Ми зробимо так, як можна було зробити універсальний продукт, який можна було використовувати в тому випадку. Дякую за відповідь. Вже у нас сьогодні зайшла мова про якість, тож хотілося б запитати. Як ми знаємо, термін придатності плітоноск стандартно 5 років, хоча і залежить від матеріалу. Скажіть, а що робити з ними після? Тільки утилізувати, чи є спосіб якоїсь переробки та повторного використання? Ну, дивіться, термін придатності 5 років – це… Ну, давайте якщо не користуватися, так? Так. Ми розуміємо, що хлопці, воно раз прострілено, воно якщо є пряме влучання, то воно вже непригодне. Да? Тому може бути там, вона там плита захищає, але вона вже з дирками, скажімо так, їй треба вже нову. Якщо дійсно вона просто висить в тебе, і ти там як. Ну, не використовуєш її, і це може утилізувати. Це так. Як сукня, можна два рази надягнути і все, можна 3 роки, вона буде в шкафі. Ще питання? Так, дякую. Чи планується пошив моделей більш близьких до жіночої анатомії, можливо, в майбутньому? Я думаю, що так, тому що в будь-якому випадку ми розуміємо, що також будь-то куртка, будь-то футболка, вона шиється по іншим лекалам. Да? І плюс-мінус, я думаю, що ми будемо враховувати анатомію жінок і чоловіків. Дякую. І останнє запитання хотілося б задати. Воно трошки технічне, якщо можна. Наскільки нам відомо, рідко, але можливі ситуації, коли бронежилет приносить шкоду замість користі, і трапляється таке, що його необхідно терміново позбутися, наприклад, у випадку падіння в воду або необхідності термінової евакуації з техніки. Чи розроблена у вас система швидкого скидання? Так, ми це розуміємо. Дивіться, яка ситуація. Бо, як я казав, ми співпрацюємо з військовими. І ми ці моменти дуже знаємо. Нам приносили натовські зразки, і в нас плітоноска скидається за 3 секунди. РПС, яку ми виробляємо, вона скидається за секунду. Тобто ми зробили навіть так, що можна було не однією рукою РПС скидати, а двома. Да? Ти береш і фастекси, які кріпляться, вони зроблені навхрест, да? Що тобі зручно право-ліву руку взятись, воно скидається одночасно за секунду. Тому всі ці моменти ми враховуємо, тому що ми розуміємо, що життя бійця дуже, дуже важливо. Дякую. Чи будуть у вас питання? Питань у вас наразі немає. Дуже дякую вам за те, що до нас сьогодні завітали, про нам розповіли. І особисто вам бажаю успіху у вашому бізнесі. Все буде добре. Адже це буде Україна. Будете відбудовувати бізнес і буде паралельно відбудовуватися Україна. Адже ваш бізнес та ваша родина – це частина України. Дякуємо вам. І нагадую, що в наші гості сьогодні був Дмитро Косілкін та Марія Косілкіна, власники цеху, швацького цеху. В минулому також з Лисичанська, який переїхав до Дніпра і наразі перепрофілювався і виробляє плитоноски для ЗСУ. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.